На телеканалі РТБ «Час новин» у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Рівненські фермери виробляють 70% валової сільськогосподарської продукції області. Лише у бюджетні установи краю вони торік реалізували 6 тисяч тонн картоплі та інших овочів. При цьому у місцевих фермерів накопичилось і чимало проблем. Про них керівництво області вони розповіли під час свого щорічного зльоту. Пан Василь Ізобарова на своєму фермерському господарстві вирощує зернові, картоплю, буряки. Розповідає, аби отримати прибуток, потрібно вирішити дві основні проблеми – як зберегти врожай та як його реалізувати. Зізнається, співпрацювати з овочесховищем, розташованим у Рівному, йому невигідно. Якщо здавати туди на збереження, то там такі розцінки, що там треба віддати третю частину врожаю. Це зовсім невигідно для нас. Овочесховищ взагалі на Рівненщині немає. Там є овочесховища, але вони без всяких таких умов, які потрібні для збереження. Там нема температурного режиму, там нема вологості. Голова обласної фермерської асоціації Дмитро Українець називає й інші проблеми, що непокоїть нині рівненських аграріїв. Серед головних – складна процедура укладання договору оренди землі, небажання молоді займатися сільським господарством, а також застаріла техніка. Держава повинна надавати як допомогу фінансову поворотну, коли береться кредити, повертається, так і безповоротну. Це тобто в нас було раніше, коли купує трактор або комбайн, або вантажну машину фермер, і йому 30% повертає держава. Така норма діє й тепер, проте не виконується, зазначає пан Українець. А та допомога, яку держава таки надала, фермер Анатолій Мирончук, наприклад, отримати так і не зміг. Кредит дали безвідсотково через 5 років виплачувати, а казначейство вже 5 місяців не дає грошей. Посприяти вирішенню проблем аграріїв пообіцяв голова обласної державної адміністрації Василь Берташ. Всі питання перевірок, податкових, фінансових інспекцій я готовий вас захищати, але це повинно бути все розглянуто в законодавчому полі. При цьому на зльоті аграрії говорили не тільки про проблеми, а й про приємне. Так, найкращих фермерів області за підсумками року відзначили подяками та подарунками. Ірина Михайлович, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Усі захищені статті бюджету Рівного минулого року вдалося виконати, хоча Держказначейство до цього часу так і не проплатило 13 мільйонів гривень, що належать місту. Такі цифри озвучили на сьогоднішньому засіданні Рівненського міськвиконкому. Втім, як запевняє керівництво Рівного, на тлі інших обласних центрів у нас ситуація ще цілком прийнятна. Торік у Рівному було зафіксовано спад промислового виробництва. І хоча ціла низка підприємств, таких як РЗВА, продекологія та кондитерська фабрика, і наростили об'єми реалізації продукції, однак вони не змогли компенсувати зменшення виробництва на Рівнеазоті та фабриці нетканих матеріалів. Як зазначають в міському управлінні економіки, нетканка страждає через дешеву контрабанду, а спад на Рівнеазоті стався через відмову від виробництва адипінової кислоти. До слова, схожа ситуація зі зменшенням обсягів промислового виробництва спостерігається і в багатьох інших містах. 4 мільярди 879,5 мільйона гривень, що на 9,3% менше, ніж у 2012 році. Зокрема, спад обсягів реалізації промислової продукції відбувся на підприємствах з виробництва хімічних речовин, машинобудування, текстильного виробництва, постачання газу та електроенергії. Ці невтішні цифри чиновники озвучують на засіданні Рівненського міськвиконкому. Його можна назвати підсумковим, адже головне питання порядку денного – виконання бюджету міста за минулий рік. Фінансисти підсумовують, в дохідній частині кошторис перевиконали на 1%, себто місто отримало на 4 мільйони гривень орендної плати та податку на прибуток більше, ніж планували. Видаткову частину виконали майже повністю. Захищені статті кошторису, хоч і з горем навпіл, але вдалося проплатити. Виконання бюджету в 2013 році відбувалося, як на мене, в важких умовах, по тій одній причині, що ми з березня місяця сіли на казначейські позички, і практично до жовтня місяця ми весь час отримували і сплачували позику. Цю позику ми брали 18 разів. У 2013-му затримки з проплатами через казначейство тривали впродовж року, наголошує міський голова. Для порівняння, в попередні роки вони виникали лише в листопаді чи грудні. Втім, Володимир Хомко не скаржиться, адже в Рівному ситуація значно краща, ніж у сусідніх обласних центрах.
Мер вважає, що місто має менше залежати від центральних органів влади, і для цього треба змінити систему самоврядування. Уряду не вистачає коштів платити свої видатки, здійснювати, і вони забирають наші, оскільки вони в общому казані. От і все. Якби нам розділили цей рахунок і ми мали окремо, можливо, якесь місто б і гірше жило. Але погодьтесь, це було б справедливе. За підсумками минулого року, неоплаченими лишаються незахищені статті бюджету на суму 13 мільйонів гривень. Ці гроші досі висять на рахунках казначейства, і члени міськвиконкому чекають на них у поточному році. На відміну від 5 мільйонів державної субвенції, які мали надійти на ремонт та будівництво доріг, зокрема вулиць Соборної та Київської, їх місто вже не отримає. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Наприкінці 80-х на його честь у Рівненському аеропорту назвали літак. Нині його ім'я носить єдиний в обласному центрі музей воїнів-інтернаціоналістів. У 20-річному віці Микола Веремчук був нагороджений орденом Леніна, на жаль, посмертно. Рівнянин загинув в афганській війні, прикриваючи відступ товаришів, які потрапили у засідку. Про історію воїна-інтернаціоналіста, який так і не повернувся додому, у наступному сюжеті нашого циклу. Свідоцтво про смерть і короткий лист із переліком бойових заслуг – це все, що мають на згадку про сина Анатолій та Надія Веремчуки. У жовтні 1987-го, за декілька тижнів до демобілізації, 20-річний Микола загинув в афганській провінції Кандагар. Год, не було такого дня, щоб я не плакала. Я сьогодні болію, я ногами не можу ходити. Воно в мене забрало всю силу. Ви знаєте, то він був у мене єдинственним, а до чого, значить, він був... Я б його не мала, він без мене. Микола Веремчук був єдиною дитиною в батьків, втім він навіть думки не пропускав про те, щоб не піти до армії. Батьки розповідають, із дитинства хлопець мріяв бути саме десантником. Просила, кажу, сину, ти ж у мене один син, давай я договорюся. В нашому домі, кажу, є такі от, що договорилися, що служили в армії, і на нас додому приходили. А він каже, ні, мама, а чого? Ти не хочеш йти в армію. Я не хочу йти в армію, а то наша родина. Я, каже, буду йти, і куди пошлють, туди я піду. Ще перебуваючи в учбовому полку у Псковській області, Микола вже знав, що відправиться до Афганістану. Втім, батькам до останнього цього не казав. Каже, мене ані я буду служити ані на Кубі, ані у Чехословаччині, а не казав, що відправляють в Афганістан. Не хотів казати, щоб не переживали. Племянниці моєї то писав, що тяжко те, що. А як до мене, то він так, ну, дещо й на племянниці написав, мамі не розказуй, бо вона буде переживати. Влітку 1987-го за героїзм, проявлений під час спецоперації, Миколу Веремчука нагородили медаллю за відвагу. А за декілька місяців він написав свого останнього листа рідним. От конець служби. То вже він написав, мама, от вже дембель, і я вже буду їхати. То каже, мама, якщо я з Ташкента прийшло тобі письмо, то ти мені прийшлеш гроші, щоб я не їхав поїздом, а прилетів самолітом. Втім, живим додому Микола Веремчук не повернувся. Прикриваючи вогнем відступ товаришів, він загинув. Нині про подвиг десантника розповідають школярі. Коли їхня група була оточена, до нього підійшло три ворога, і тримаючи гранату в руках, він підірвав ворогів разом із собою. За свій подвиг Микола Веремчук був посмертно нагороджений орденом Леніна. На його честь назвали і єдиний у Рівному спеціалізований музей. Фотографії, копії листів, а також спогади про афганську війну та локальні конфлікти на територіях інших держав зберігають саме тут. Музей був відкритий в 2010 році за сприяння спілки ветеранів рівненської влади і школи номер 23. Власне тому, що тут навчався Микола Веремчук, і саме він був учнем нашої 23-ї школи, він закінчив тут нас 8 класів. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Більше 10 років у Гирлі Усті поблизу сіл Шпанів і Малий Олексин, що у Рівненському районі, зимують кілька десятків лебедів. Місцеві жителі намагаються створити пернатим красенням комфортні умови. Допомагають їм у цьому рятувальники головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області. Місцева влада подбала про пташиний корм, а бійці служби порятунку нагодували пернатих і оглянули місце зимівлі. Адже часто через мінусову температуру птахи примерзають до криги та нерідко гинуть. Іноді рятувальникам вдається звільнити їх з крижаного полону. Місцеві не можуть пояснити, чому для зимівлі лебеді обрали водойму біля їхнього села, але водночас стверджують, що птахи стали своєрідною красою не лише Шпанівської сільради, а й усього району. Підготовуємо їх і працівники, силами працівників сільської ради, і учнів Шпанівської школи, і також жителі села приходять з дітками, приносять якусь хлібину, приносять зерно, приносять кукурудзу, з тим, щоб вони вижили в холодну пору року. Наразі Шпанівська сільська рада звернулася до рятувальників з тим, щоб допомогти перезимувати цю зиму. 300-літній каштан росте у центрі села Шубків, що у 20 кілометрах від Рівного. За словами науковців, вікових дерев у нашому краї багато. Це дуби, сосни, липи, а от такий багатовіковий каштан – лише один. Який він? Каштан-ветеран, бачила Галина Баранчук. Ось цей каштан росте в самому центрі села Шубків, що в Рівненському районі. Хто і коли посадив його тут, невідомо. Та про високе, потужне дерево з розлогою, густою кроною тут знають усі. Якого я пам'ятаю з дитинства, такий він і є і зараз. У нас колись жила така баба Таня, вона постійно розказувала нам про це дерево. Сяде тако на пеньочку, розкаже, а ми сядемо, колись малі були, да слухали її. Я з дитинства ще був маленьким, ходив цей каштан вже був. Розповідали місцеві старожили і численні легенди, пов'язані з цим деревом. Одна з них говорить, що колись на цьому місці трагічно загинув молодий чоловік. Відтоді кожного року каштан ніби плаче за ним. Кожної весни або кожного літа із його буває, витікає таке жовта рідина і з корічневим таким. Кажуть, що воно плаче, це є дерево завжди, і за, ну, за цією людиною. Каштан передусім вражає своїми розмірами. Його висота 26 метрів, а діаметр становить понад 4,5 метра. Місцеві жителі кажуть, науковці визначили, йому вже декілька століть. Вчені його визначили, що йому 300 років. Цей дивокаштан занесений до всеукраїнського перепису найстаріших дерев України, як видатна пам'ятка природи. Як кажуть краєзнавці, Рівненщина багата на дерева старожили. Та каштани такого поважного віку – рідкість. Думаю, що це саме найвідоміший каштан у нас по давнині, тому що є трошки молодші поза віком каштани. Ну, а гіркокаштан – це саме той вид дерева, який довго росте, скажімо так, вік його довгий. А ще науковці твердять, що дерево дожило до такого шанобливого віку завдяки природнім умовам, які у Шубкові якнайкраще відповідають його потребам. Та й люди дбали про нього. Однак останнім часом увага місцевих жителів до дерева вже не та. Колись поряд стояли лавки і під його розлогими вітами збиралось усе село. Зараз усе це потрощено. Галина Баранчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День». Реконструювати стадіон, а також побудувати повноцінну футбольну піраміду від дитячо-юнацької школи і до команди майстрів. Такими планами керівництво Оржівського ОДЕКа поділилося із президентом професійної футбольної ліги Мілетієм Бальчусом, який завітав з робочою поїздкою до Оржева. Заявлятися чи ні до професійної другої ліги оржівці ще не визначились, втім обов'язково для цього процедуру атестації вирішили пройти. Під час візиту очільник ПФЛ ознайомився з документами ОДЕКа, а також оглянув спортивну базу, на якій займається як головна команда, так і юнацькі колективи. Побаченим столичний гість залишився задоволений. Особливо приємно його вразила спортивна школа у селі Зоря. Такий прекрасний спортивний комплекс – це просто чудо. І якщо ви будете грати, прийдеться грати на запасному, якщо будете реконструкцію робити, то тут умови всі відповідають.
Дві технічні поразки. Так, Федерація волейболу України покарала Рівненську регіону за невиїзд до Євпаторії на календарні матчі чемпіонату Суперліги проти Керкінітіди. За словами головного тренера рівнянок Валерія Пархоменка, на ігри вони не поїхали через епідемію грипу у команді. При цьому керівництво кримського клубу перенести матчі відмовилося. Наставник регіони також запевнив, наразі питання про відмову регіони від участі у чемпіонаті не стоїть. 21 та 22 лютого команда у рамках чергового туру змагань вдома зіграє проти тернопільської галичанки. RTB.RV.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.